Послухати поезію, музику від піаніста Майдану, стати благодійником можна вже у вівторок, 11 грудня о 18 годині на фестивалі творчості учасників бойових дій «Стіл». Детальніше про цей захід говоримо із співавторкою фестивалю та директоркою Духовно-культурного центру «Українське подвір'я». У нашій студії Наталя Гейман. Отже, мої вітання, пані Наталю. Ну, мабуть, перше запитання, звідки така цікава назва «Стіл»? Якби є дві версії цієї назви. По-перше, всі, хто пише або творить якісь свої там творіння, поетичні або музичні, це все відбувається де? На столі. Або ми пишемо в стіл і нікому про це не говоримо і не показуємо, або ми пишемо на столі і потім це все презентуємо людям. Це якщо серйозно. А якщо говорити про те, як все було насправді, то сиділи ми з моїм другом Іваном Шваєю, співорганізатором цього фестивалю, і вигадували собі назву. І сказали, от зараз зайде людина в двері, і ми перше слово, яке вона озвучить, так ми і назвемо цей фестиваль. І от зайшла Настя Теплякова, кураторка проєкту «Слово на стіні», і ми, Настя, скажи перше слово. Вона, не задумуючись, сказала «стіл». Все, всі варіанти відпали. Добре, на Фейсбуці в анонсі написано, що це імпровізований фестиваль. Чому імпровізований? Тому що, по-перше, це фестиваль військовий, і на війні багато є імпровізації, і насправді ніхто не знає, як буде відбуватися, які дії будуть далі відбуватися. А по-друге, ми вирішили зробити все демократично, просто і легко. Тому всі учасники мають право висказатись, виспіватись і, власне кажучи, презентувати свою творчість. Якщо про кількісний склад, кого запрошували, чи, можливо, не запрошували, а вони самі реєструвалися на Фейсбуці? І взагалі, скільки учасників очікуєте на цьому заході? Очікуємо близько 10 учасників. Це учасники бойових дій на сході України, волонтери. І такою родзинкою нашого вечора буде музичний гурт «Вертеп» з Тимофієм Хом'яком. Ми нікого не запрошували особисто. Всі, хто буде приймати участь в цьому фестивалі, зголосилися, побачивши на Фейсбуці оголошення. До речі, учасники бойових дій не соромляться своєї творчості? Як відбувається, процес підготовки? Воювати вони не соромляться, кохати вони не соромляться, і тому ми їх налаштували на те, щоб вони не соромилися презентувати свою творчість. Вони хлопці відкриті, хлопці і дівчата відкриті, абсолютно контактні, і зголосилися з радістю. Вони там дехто сам пропонував свою творчість, декого прийшлося повмовляти трошки, там сказати, будуть же всі свої, тобто не переживайте. Якщо говорити про історію фестивалю, чи він вже має певну історію, чи це перший фестиваль? Ні, це перший, це такий в нас пілотний проект. Випуск, проект. Да, сподіваємось, нас почують, підтримають, і ми будемо надалі якось його розширювати, і, можливо, навіть, якщо в перспективі, ми теж так з Іваном про це говорили, що, можливо, такий фінальний акорд ми зробимо десь в Донецьку або в Луганську. Добре, давайте поговоримо про тих учасників, про кого вже 100% можемо сказати, що вони будуть. Що це за люди? Це учасник бойових дій Дмитро Кошка, відомий достатньо громадський діяч, викладач політехніки нашої. Це Анастасія Теплякова, кураторка проєкту «Слово на стіні», поетка, Катерина Леонова, волонтерка, я буду презентувати свої вірші, і так само співорганізатор, співавтор цього проєкту Іван Швая, доброволець і поет. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте трошки проанонсуємо цей фестиваль якимось вашим віршом. Добре, я просто, як... Невеличким таким, так, але... Як багато хто, не пам'ятаю свої вірші, але єдиний вірш, який я пам'ятаю, тому що я його дуже часто читала в Донецькій області, в Луганській, він називається «Нас не зламати». Нас не зламати, скільки не старайся, ми сильні духом, вірою міцні, із хати нашої до дідька забирайся, залиш нам наше небо та пісні. Нас не здолати градами чи танком, ми землю вже навчились боронити, ми не забудемо втрачених світанків, лиш в мирі та любові хочемо жити.
і все на світі ти забрати зможеш. Сорочку, і хлібину, і взуття. Нас не зламаєш і не переможеш, бо маємо волю більшу за життя. Дякую. Давайте про піаніста поговоримо Майдану. Давайте. Розкажіть. Ну, по-перше, цю людину дуже складно виловити. Він весь час знаходиться то на передовій, то в Києві, то в Дніпрі. Тобто він пересувається країною, не знаю, там, зі швидкістю звуку. Але, тим не менш, оскільки ми хороші друзі і не раз бували разом на передовій, тому він погодився виступати. І я думаю, що в цей вечір він подарує свої всі найкращі музичні твори. Власне кажучи, ще чому він погодився виступати? Тому що ми будемо збирати кошти для наших військових. І ну, в Богдана просто не було вибору. Відмовитись. Відмовитись, так. Він... Ну, якщо вже ми заговорили про кошти, благодійні збір, давайте більш детально поговоримо про це, на що саме буде збиратися. Будемо збирати кошти на потреби наших добровольців, на потреби тих, хто зараз стоїть на передовій. Це зараз зима, ні для кого не секрет, що хлопці мерзнуть, і потрібні і бафи, і потрібна і термобілизна, ну, тому збираємо, щоб утеплити і зігріти наших хлопців там на передовій. Якщо говорити про суму, це якась фіксована сума, якої ви потребуєте, або чим більше, тим краще? Чим більше, тим краще. Ніколи не буває зайвими кошти для наших хлопців, тому що потреб завжди є забагато. І там це і медикаменти, і протизастудні, і, ну, і шкарпетки, все. От зараз з останніми подіями, так, з військовим станом, з воєнним станом, потреб стало більше. Тому що і хлопців треба якось укріплювати, і підтримувати. Тому будемо утепляти хлопців. Добре, запрошуйте на цей фестиваль, де це буде відбуватися, анонсуйте. 11 грудня о 18-й годині в «Піца Вітерано». Чекаємо всіх, щоб послухати гарну музику, гарні вірші і побачити тих, хто нас захищає і допомагає хлопцям на фронті. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну а глядачам 9-го каналу нагадаю, що у нашій студії була Наталія Гейман, співавторка фестивалю творчості учасників бойових дій «Стіл», який відбудеться 11 грудня о 18-й годині у «Піца Вітерано».